29 грудня. Сьогодні згадуємо у календарях святого пророка Агея. Довгих 70 років мучилися євреї у вавилонській неволі. Але Бог був милосердним до них. І 538 року до Христа перський цар Кир дав їм свободу. Повернув посуд зі святині, який забрав був Навуходоносор, і євреї числом 43 тисячі народу під проводом Зоровавела, князя з роду Давида і Ісуса архієрея, вирушили до Єрусалиму. Після повернення вони почали відбудовувати храм. Але робота йшла дуже повільно, бо вони навіть не сподівалися, що зможуть побудувати такий храм, який міг дорівнятися храмові, що його побудував премудрий Соломон. І тоді Господь покликав пророка Агея з покоління Левія, який почав пророкувати у шостий місяць другого року правління Дарія. Святий Агей став дорікати євреям, що так мало дбають про храм Божий. Євреї з пошаною поставилися до Божої волі, яку проголосив їм пророк Агей, і виконували все, що їм він заповідав. Дорогі в Христі, брати і сестри, справді сьогодні задумаємося, а як ми ставимося до наших християнських обов'язків? Чи дбаємо про святині? Чи вміємо подбати про святе, про щось сакральне? Попробуємо сьогодні у своєму житті зробити якесь добре діло для Божого храму.